Тепловат у дії. Тестуємо конвектор тепловізором. Так працює наш конвектор. Спочатку вмикаємо конвектор і тепловізор чітко фіксує нагрів теплообмінника. Але варто увімкнути тангенційний вентилятор і одразу можна побачити, наскільки швидко та ефективно тепло від модуля нагріву передається в приміщення. Жодних припущень, лише реальний експеримент, який доводить ефективність тепловат. Якщо у вас виникли питання і ви хочете отримати більш детальну консультацію, звертайтесь до спеціалістів тепловат.